Вітаю! Зараз в ефірі телеканалу «Відкритий» програма «Шах і мат». І сьогодні ми говоритимемо на дуже важливу тему – грудне вигодовування. Гостя нашої студії – пані Людмила Падалко, головний лікар обласного перинатального центру. Вітаю вас! Добрий день! Я от, знаєте, одразу почну руйнувати такі міфи і стереотипи. Я коли почула тему «грудне вигодовування», і одразу у мене в голові кадр з фільму «Москва сльозам не вірит», коли говорила головна героїня: «Мужчинам буде неінтересно, ви можете піти зайнятися своїми ділами». Так от я зараз закликаю всіх чоловіків, які нас дивляться, не перемикати свої канали і залишитись з нами до кінця, бо ця тема стосується і вас також. Пані Людмила Іванівна, скажіть, будь ласка, от зараз стартував тиждень підтримки грудного вигодовування в Україні. Що заплановано в цей тиждень і чим цей тиждень вирізняється від всього іншого? Так. От всіх інших тижнів в році, бо народжуються діти завжди. Да, і годуються, так, і годуються також. Грудним молоком. Так. Дуже ви правильно поставили акцент. Розпочався тиждень підтримки грудного вигодовування в Україні з 1 серпня по 7 серпня. Але це тиждень міжнародний. Цей тиждень святкується, я так хочу сказати, в 170 країнах світу. І вчора, і сьогодні, і кожного дня, з серпня до 7 серпня, на всіх каналах багато всяких заходів, присвячених підтримці грудного вигодовування. Але цей тиждень, ми кожного року його святкуємо, його відмічаємо, ставимо акценти всілякі, заходи робимо в Україні, в нашій області особливо, в нашому місті. Але цей рік якраз дуже цікавий акцент зроблений на підтримці грудного вигодовання. В світі всі дискутують таку тему, як гендерна рівність. Дуже популярна зараз. І ви розумієте, якась хтось дуже розумний, це, де ця ініціатива виникла в ЮНІСЕФ, вирішив, що в цьому році цю гендерну рівність треба запланувати так, як участь батька в підтримці грудного вигодовування. Іменно батька. І поставили на цьому акцент. І ми рушення, і так і назвали цю ініціативу, розширення права та можливості батьків, яке сприяє грудному вигодовуванню. Ми знаємо з вами, що право годувати грудним молоком – це право жінки. І право дитини отримати це грудне молоко – це право дитини від народження. І в усіх цивілізованих країнах світу це право захищається державою. Воно захищене на законодавчому рівні. Україна в 90-му році підписала ініціативу ВОЗ ЮНІСЕФ «Лікарня доброзичлива до дитини». Тобто, ті роки суспільство в багатьох країнах стикнулося з такою проблемою, що матусі і бізнес були зачаровані пляшечками з розовими щічками, в яких так було штучне, для штучного вигодовування різні суміші, різні кашки для малюка. Але люди схаменулися. Спільнота сказала: «Стоп! Є право дитини отримати найкраще». А найкраще, і те вона вже вміє при народженні його отримувати. Люди задумались, от давайте з вами така проблема, дивіться, народжується малюк, він тільки народився, він же не вміє говорити, він не вміє ходити. Але розумна природа так все зробила, що він хватає в першу хвилину свого народження материнську грудь, він її сосе і отримує молочко, отримує молозиво. Природа запрограмувала життя кожної людини таким початком, таким вмінням. А ми що викинули? Ми взяли йому соску з шкідливою сумішю.
До речі, я звернула увагу на те, що зараз на екранах дуже мало реклами, де рекламуються саме суміші для вигодовування для маленьких грудних діток. От її стало значно менше. А тому, що є політика. В кожній області, в кожному закладі материнства і дитинства є політика грудного вигодовування. І одним із пунктів цієї політики є заборона, заборона реклами сумішей. Розумієте? І зараз всі фірми, які виходять із своїми товарами, вони говорять: ні-ні, ми не настоюємо, ми не будемо, тому що вони знають, що це заборона не тільки в Україні, а це всесвітня заборона. Тобто, цікава ситуація. Але ми зараз повернемось до участі батька. До участі батька, так. Батька. Як батько може сприяти грудному вигодовуванню? Ви знаєте, що я працюю в цій галузі медицини, акушерство, гінекологія, перинатологія, і все міняється. Дуже великі зміни відбулися від того часу, коли я молодим лікарем прийшла в цю професію, і коли я зараз досвідчений лікар. Уже тоді батьки стояли, бачите, скільки кінофільмів так, старих, так, дивіться. Під пологовими будинками і робили ручкою знаки або писали на асфальті «Вітаю» і тра-та-та, всякі речення. Але зараз кожен батько присутній на пологах. Він турбується, піклується, і малюку легше народжуватись. І малюку він відчуває запах родини, молекули ці відчуває. І особливо, якщо пологи ще закінчуються кесаревим розтином, то ми зараз матлюка кладемо на груди батькові. І ви не можете собі уявити те відчуття батька, коли в його на грудях лежить його малюк. І що відмічають батьки? Це вже я кажу з практики. Батьки дивуються, тільки положили йому на груди малюка, він шукає що? Груди. Дитина повзе по грудях, батько кричить, він хватає мене, він сусе мене. Да, отакі оклики щодня в пологовій залі. Чому? Тому що дитина, людина, будемо казати, уже це вміє робити, вміє якісно це робити, вміє добре це робити. Природа і своє бере. Природа своє бере. І ми не маємо права заборонити і не скористуватись цим правом. Знаєте, ми щороку розповідаємо, яке поживне молоко, скільки там захисту для дитини, скільки там вітамінів, скільки антитіл, ну, від інфекцій захист і то, і так далі, і тому подібне. Ну, це молоко, це та рідина, яка забезпечує формування правильного фундамента життя. Але от дивіться, для того, щоб правильно закласти ці кирпичики, цей фундамент, мамі потрібно правильно харчуватись. І от тут зустрічається, знаєте, ще ота радянська логіка, коли там мамі кусьмень хліба з маслом, чай з молоком. І зараз от ці мами, у яких там бабусі десь живуть далеко, не присутні, от якраз от в цей період, вони впадають трошки іншу крайність. Вони там кабачки без солі, знаєте, ну, тобто садять себе на таку дієту для того, щоб не нашкодити дитині. От як правильно харчуватися? От, до речі, для татусів це має бути цікаво. Як правильно кормити свою жінку, коли вона годує грудьми? Як правильно свій... Татусь побув на пологах. Принесли мамтусі дитину. Він побачив тандем цей такий, який просто неможливо не захоплюватись. І дружина після пологів зараз йому каже: я їсти хочу. Він запитує: я що ж ти хочеш поїсти? Вона йому робить замовлення. Обмежень небагато. Є обмеження. Забороняється використовувати, наприклад, там сольоні якісь сорти риби принести їй, там оселецю принести. Ми говоримо, що жінка повинна їсти ту їжу, яку вона їсть звичайно. І борщ, і картоплю, і каші. Все в міру. От кажуть, борщ не можна, бо червоний. Не знаю я такого. Ми в нас в центрі планування сім'ї жінці дозволяємо все їсти, але все в міру, помірено. Пити молоко
І теж все в міру. Тому що якщо деякі жінки, наприклад, правильно ви говорите, вони в крайність впадають, вони п'ють літрами то молоко, то компот, то воду, то ще якісь суміші. Не треба цього робити. Треба звичайний режим харчування. У нас висить в кожній палаті примірне меню для жіночки. Що ми рекомендуємо? Їй треба, щоб і білкова їжа була, щоб вона була збалансована і вуглеводами, і іншими поживними елементами. І тому обмежень великих немає. Хочеться, дайте жінці з'їсти, щоб вона відчула задоволення від того, їй же треба віддавати молоко. Чаї для лактації теж було дуже модно. От я пам'ятаю, моїй малій зараз 8 років, і от тоді було дуже модно чаї для лактації. Зараз у нас рекомендації зовсім інші. Вони такі, що не потребують ніяких ні лікарських препаратів, ні біодобавок, нічого для стимуляції. Я ще раз говорю, природа умна, так все зробила, що вона відчуває не чаї, а завод, який у кожної заложеної жінки, молокозавод, який виробляє молоко, він орієнтований не на чаї, не на жінку, а на дитину, на його потребу. Скільки дитина випиває молока, скільки завод повинен виробити такого гарного молока, і не більше, і не менше. А ми що робимо? А ми напиваємось води, молока, компоти і все решта. Потім дитина це не випиває, потім дитина не випиває, проблеми. Лактостази, тобто затримка молока в молочній залозі. І всі ці негаразди. Тому я хочу сказати, процес грудного вигодування – це процес, запланований природою. І він адаптований до дитини в першу чергу. Дитина замовлення робить. Щодо ролі батька в цьому процесі. Так. Дуже важливо от емоційний стан жінки в цей період, коли вона ходить вагітно, коли вона народжує, коли вона викормлює грудьми. Як батько може підтримати? Каже, там є емоційні такі спалахи. Всі батьки по своїй суті трохи бізнесмени. І вони всі, так, вони піклуються про свою сім'ю, про матеріальне благополуччя своєї родини. Ну, у нас в Україні дуже багато зараз і політиків, і відомих людей цитують Черчилля. Так. Ну, дуже це. Я хотіла б звернути увагу, це для чоловіків, щось такого посерйознішого. Так от Черчилль писав, що немає для суспільства вигіднішої інвестиції, ніж вкладати молоко в дитину. І тому всі татусі, бізнесмени, вони повинні інвестувати молоко дружини, своє рідне молоко в свою дитину, щоб дитина виросла здоровою, перспективною і фізично, і інтелектуально, і в усіх і духовно. Тобто я закликаю наших чоловіків разом з вами, Юля, до інвестицій. Вкладайте в свою дитину інвестиції в вигляді молока. Це перше. Друге. Суспільство зрозуміло, що народження дитини, вигодовування дитини – це справа сім'ї, справа двох. Це про гендерну рівність. Тут у нас трошечки відстає гендер чоловічий. Немає гендерної рівності відносно чоловіків. Наприклад, у нас немає для чоловіків декретної відпустки разом з дружиною. А в багатьох-багатьох країнах світу вже народилася дитина. І чоловікові теж дають декретну відпустку разом з дружиною. Не замість жіночки, а разом, щоб вони побули або 3 місяці. А такі країни, як Швеція, 18 місяців. Ще й 80% заробітної плати платять батькові. Оце гендерна рівність. Там можна народжувати. Да, для того, щоб вони разом доглядали, вирощували дитину. В Америці, наприклад, декретної відпустки нема. Але там дитину з місяця вже здають дитячий садок.
жінка йде на роботу після пологів, вона принесла малюка, дитячі ясельки по-нашому, там положила його і пішла працювати. Вона прийшла, її відпускають, вона ходить годувати за покликом дитину свою. І так виростає малюк, якого не покидають права дитини на грудне вигодовування. І матір не покидають права вигодовувати. Тобто це держава працює з працедавцем просто? Так, держава працює з працедавцем. У нас, на жаль, немає, я думаю, що в нас буде. Молодь зараз доб'ється того, щоб таку гендерну рівність світову, яка зараз на злеті в усьому світі. І чому ми сьогодні з вами підняли цю тему? А у нас в Дніпропетровщині це завжди було актуально. Я хочу вам сказати, що Дніпропетровська область, повірте мені, з 90-х років займає перше місце з цього питання, з постановки підтримки грудного вигодовування. Скільки талановитих лікарів вкладали свою душу і серце, щоб переломити оцей такий нахил з боку вигодовування дитини з бутилочки до грудей матері. Ну, це певна реклама, певний маркетинг, що це зручно, так, ти взяв ту пляшечку, я пам'ятаю, пляшечку не заморачуєшся, ні на що, прийшов в парк, там погодував. Про парк. От, знову ж таки, про місця, публічні місця. Як ось вести себе правильно жінки, яка годує без грудьми? Суспільства, без влади їх не вирішити. І коли ми піднімали це питання вже в нашій області, ми перші в Україні. Наприклад, місто Павлоград. Парк. Це було роки, мабуть, 10-15. Я не пам'ятаю, хто це був там мер, але влада Павлограда вирішила це питання. Прислухались до лікарів Павлограда, до нас обласних. І вони збудували в парку такий будиночок, ну, казковий. Жіночка гуляє своєю дитинкою, і вона йде. Там можна помити руки, там є пеленальний столик перепеленати, і сісти, і погодувати цю дитину. Це є сервіс. Сервіс. Так, зручно. Це є тут тато з тобою поряд. Молода пара пішла погуляти в парк. Ось вам і гендерна рівність, і так вона забезпечується. Це, розумієте, ну, комусь це здається, що ми зараз з вами говоримо про такі дрібниці. Але це дуже важливо, це здоров'я нації, але яка закладається ще при народженні дитини. Але це не дрібниці, як весь світ це підтримує. Це не дрібниці, як сьогодні 170 країн світу говорять про це на всіх телеканалах, на різних мовах. Хіба це дрібниця? А що ж тоді не дрібниця? Ні. Діти – це найважливіше. Тобто, це наша ми з вами сьогодні говоримо не тільки медициною займаємось, там, сім'єю, ми говоримо, як і політичне питання. Це повинно бути і вирішуватися на рівні влади. В нашій області є обласний методичний центр з грудного вигодовування. В нашому перинатальному центрі ми не лише навчаємо матусь годувати грудьми. Що ж, жіночка народила і пішла. Їй ж треба підтримку цю надавати там, сімейному лікарю. І в нашій області, як ніде в Україні, всі сімейні лікарі, всі центри первинної медико-санітарної допомоги пройшли це навчання, вони фахово підготовлені. І як сімейний лікар прийде до родини, він знає, як підтримати сім'ю, як допомогти. Група підтримки, і там тон задає в кожнім центрі первинної медико-санітарної допомоги сімейний лікар. Це велике досягнення, дуже велике. Давайте ми скажемо, куди можна звертатися молодим родинам, у яких виникли проблеми з грудним вигодовуванням у нас в обласному центрі в Дніпрі. Так. Підіб'ємо підсумок, скажемо, де можуть проконсультувати. Всі пологові будинки нашого міста і нашої області. Я очолюю обласний перинатальний центр. Так. І для мене дуже важливо не тільки досягнення міста Дніпро. Тут все більш компактно.
Але всі пологові будинки нашої області, це і Нікополі, Кривий Ріг, і пологові, і Кам'янські, і Павлоградські, і інші. І районному центру, де є пологові будинки, вони всі мають статус лікарня доброзичлива дитина. Тобто і дитяче відділення. Тобто там жінки народжують, вони отримують консультацію першу з підтримки грудного видоння. Ми їм даємо квиточки. Є група підтримки в кожному пологовому закладі. І там телефони. Телефони закладу, де народила жінка. В нашому – це нашого. В Павлоградському – це Павлоградського. І група телефони підтримки жінки, де допомога надається за принципом «рівний рівному». Розумієте, ось у мене якась проблема з годуванням. Я бачу, написано «Тетяна». Або там Людмила, жіночка набирає телефон і говорить: «Таня, мені ви група підтримки? Так, у мене виникла така і така проблема». І вона радиться не тільки з лікарем, а й радиться із своєю жінкою, подругою, яка, хоч вона їй не знайома, але вона годувала грудьми і має позитивний, гарний досвід. Іноді з людиною, з якою ти не знайомий, мені здається, простіше обговорити якісь проблемні питання, там, ніж з подругою. Так, і ці групи підтримки цих жінок, які разом працюють з нами, лікарями, вони дуже доброзичливі. Вони відгукуються на любе запитання. Вони такі, в цьому ж вони в населеному пункті, як правило, і живуть, вони такі, що й прийдуть тобі допомогти. Не лише по телефону можуть сказати. Можна і так зустрітися. Так, і зустрітися, можна і в парку проговорити про це. І можна. Ми даємо свій телефон нашого пологового закладу і говоримо: телефонуйте в будь-який час. Ось наші телефони. Звертайтесь, ми вам допоможемо. Я й зараз говорю дуже щиро, що ми завжди допоможемо. Навіть якщо і не у нас народжувала, але у нас такий модус. Я говорю модус в усіх пологових закладах і нашого міста, і нашої області. Я цим пишаюсь. Я і мої колеги, ми стояли першими, ну, знаєте, заложили таку моду годувати грудним молоком. Ми боролися за це. Це ще вже скоро майже 20 років. І ми дуже зараз пишаємося тим, що все більше і більше малюків наші жінки годують грудним молоком не лише до року, а й до двох, і вже навіть і до трьох. Я от, до речі, хотіла запитати, коли краще припиняти процес і як це краще зробити, як правильно вийти з цього процесу, щоб це не було травмою і для мами, і для дитини? Ну, якщо ви бачите фільми європейські, то ви або зараз їздять багато українців за кордон, і на відпочинок, і на пляжах вони навіть таку картину бачать, що дитина, яка біжить в море сама, падає, купається, їй вже так 2 роки, вилазить, біжить, прибігла, сіла і до мами, і бере грудь в рот, і молочко попила, і опять. Тобто цей досвід світовий. Ми рекомендуємо хоч би до року. Знаєте, як нам тяжко? Коли ми починали цю ініціативу, так, про що ви говорите? Ми до 3 місяців не годували дітей грудним молоком. А зараз... що було причиною того, що відмовлялися? Ну, от починали і відмовлялися. От всім хотілося годувати сумішами. З баночка, щочки красні. Ну, якесь було затмєння сонця. І люди не розуміли, якось не розуміли, що вони лишають дитину такого глибокого підґрунтя для майбутнього життя, такого важливого підґрунтя. Вони, ну, от така була, реклами різні були, і помилка це була. Але ми повернули все назад. Ми нічого нового не придумали. Ми повернулися до природи і сказали: розумна природа хоче, щоб людина годувалася і починала своє життя з грудного молока, материнського молока. І на сьогодні ми маємо гарні показники. У нас 6 місяців за нашими рекомендаціями. Матуся годує дитину лише грудним молоком. За потребою дитини. Скільки разів дитина хоче,
скільки прикладається. Не через три часа, як раніше. Раніше було так, так розклад. Було. Так. Розклад, там все решта. Ні, вона скільки хоче разів заплакала, мама його взяла, приклала до грудей, і дитина п'є грудне молоко. До 6 місяців без води, без всяких прикормів. Така порядок такий. Після 6 місяців лікар-педіатр може вводити вже якийсь прикорм. На це є лікар, і сімейний, і педіатр, і матуся, але грудне молоко залишається. І так, вводячи чуть-чуть прикорм, який потрібно дитині до року, в рік дитина теж годується грудним молоком, і вона споживає їжу, яка вже їй потрібна. Після року, до 2 років, як правило, жінка залишає дитину на ночному годуванні, вночі вона годує дитину, або ще вранці, а в день дитина більше годується звичайною їжею. Це не має значення, але вона не відлучає дитину від грудного вигодування. І так ми рекомендуємо до 2 років. До 2. Японії рекомендують до 3 років. І годують до 3 років. Це залежить індивідуально від того, який там, яка ситуація в сім'ї, якщо це може жінка собі дозволити. Але я хочу сказати, жінка не тільки дозволяє, це велика праця жінки годувати дитиною грудьми. Це тільки так здається. Це так, таке складно. Жінка повинна, розуміючи важливість здоров'я дитини, дуже багато собі відмов робити. Тому суспільство і робить акцент на гендері. Тому суспільство і говорить: тато, залучайся, допомагай дружині годувати дитину разом, сімейно. Ось про що ми сьогодні з вами і говоримо. І досвід передових країн світу говорить про те, що чим більше батько часу приділяє дитині, тим більш інтелектуальна, тим більш людина виростає інша. Взяли і зробили статистичні дослідження, і мені не дуже хотілося. Але я назву, наш татусь в середньому з дитиною буває 4 хвилини на добу. На добу. На добу. Це я звертаюся до всіх татусів, які зараз мене чують. Це прикро. І ці негаразди якраз в суспільстві. Тому що батько мало як вихователь, як батько, як голова сім'ї, приділяє мало уваги дитині. Так, не тому, що він поганий, ні. Він працює, він те. І тому дійсно суспільство зрозуміло, що треба державі створювати умови, щоб батько мав змогу. Мав змогу. І наш татусь не кожен має таку змогу. Я маю надію, що, дивіться, вже в країні є День батька. Вшанування і підтримка. Уже багато заходів День сім'ї, День матері, які присвячені сім'ї, які присвячені вихованню і вирощуванню дітей. Процес все ж пішов. Так, і процес пішов. І я маю надію, що якраз сьогодні ми з вами не в кінці шляху, а якраз тільки будемо на початку доходити до якоїсь вершини. І в нашій країні, я впевнена, що будуть заходи спрямовані на цю підтримку, тому що відповідальність за здоров'я, відповідальність за виховання, відповідальність за спосіб життя дитини батьки несуть з першої хвилини його народження і все життя. Несуть разом, тому несуть. Я ще раз разом. Хочу наприкінці програми, перед тим як попрощатись, звернутися до татусів. Тато, долучайся. Я дякую вам за цікаву розмову, а з глядачами зустрінемось вже завтра в ефірі телеканалу «Відкритий» в програмі «Шах і мат».